вшанували посмертно. 40 загиблих військовослужбовців із Коломийського району відзначили орденами та медалями. Високі державні нагороди вручили родичам полеглих героїв. Це відзнаки за їхню особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку. За особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку, указом президента України Володимира Зеленського нагороджено посмертно військовослужбовців. Батьки, дружини, діти, брати і сестри. 40 родин загиблих воїнів з Коломийщини отримали посмертні нагороди. Зокрема, орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня відзначили коломиянина Сергія Нікандрова. Ще одного коломиянина Ігоря Калина відзначили орденом за мужність 1-го ступеня. Орденом за мужність 3-го ступеня нагородили ще 35 військових з району. А двох воїнів – Володимира Бобика та Дмитра Ткачука – вшанували медаллю за військову службу. Нагороди вручали керівник апарату Івано-Франківської облдержадміністрації Ярослав Дем'янчук, заступник начальника обласного центру комплектування та соціальної підтримки Юрій Мухін, а також начальник Коломийської районної військової адміністрації Любомир Глушков. Це дуже важливий захід, тому що ми повинні завжди пам'ятати про ту ціну, яку віддали наші захисники і захисниці за здобуття незалежності, волі, територіальної цілісності. Вони віддали найдорожче – своє життя. Пам'ять – це найголовніше. Ми повинні завжди пам'ятати про наших захисників. Хлопці, які зробили все для того, щоб ми відновили свою суверенність, щоб ми заставили ворога відступати, і їхня пам'ять повинна жити в наших серцях, повинна пам'ять про них передаватися з покоління в покоління, і саме головне, ми повинні їх певним чином вшановувати. Вам, шановні рідні і близькі, низький уклін і щира подяка за ваших рідних і близьких, за ваших синів, яких ви виховали справжніми патріотами нашої держави. Нехай пам'ять про їхній подвиг ніколи не згасне. Василь Гарчовський з Лісної Слобідки скромно тримає у руках посмертну нагороду сина – орден за мужність 3-го ступеня. Каже, його Василь пішов добровольцем на війну восени минулого року. Через місяць і 3 дні на 41-му році життя загинув неподалік Бахмута. Прекрасний хлопець. Трудно. Він був такий справжній. Добрий, щирий, розумний. За 40 рік він мені не сказав слова слава. Працював, і спеціаліст був, і любив Україну, любив державу. Сказав, що я не буду сидіти, бо прийдуть наші визволителі, прийдуть і зроблять порядок. Тут наведуть, і що? Мама не знала до послідного. Після офіційної частини з нагородженням, вшануванням пам'яті загиблих та молитви за спокій їхніх душ для присутніх на сцені Коломийської філармонії представили літературно-музичну композицію «Мирне небо України».